Українці відзначають День вишиванки. Цього дня закликають змінити або доповнити звичайний одяг національними орнаментами. Відзначається свято щорічно у 3-4 травня. Цього дня представники районної влади молилися за мир в Україні. А на вулицях Коломиї можна було побачити розмаїття українського традиційного одягу. Почитала в інтернеті, що сьогодні день вишиванки. Вирішила одягнути. Я не знаю, хто вишивав, але лишилось мені від бабусі. Це наша історія. І якщо ми не будемо її дотримуватись, то ми пропадемо, як народ. Національний одяг. Наш, рідний. Вишиванку вишивала бабуся. Тому така гарна, напевно. Вона вклала всю свою любов в цю вишиванку. Такий день не можна не ходити у вишиванці. Крім того, я просто люблю вишиванки. Цю вишиванку мені вишила моя покійна бабуся. І з того часу, ну вже так сталося, двічі ми її оновлювали. Але крім цієї, у мене є, напевно, ще близько десятки вишиванок різних. Мені подобається бути в числі українців, які носять вишиванки. Мені подобається сам етностиль, мені дуже подобається. Тому я з задоволенням сьогодні оділа вишиванку. Дуже мені подобається петраківський розпис. І саме цю вишиванку я з задоволенням одягаю. У мене є немало вишиванок вдома, але ця одна з найулюбленіших. Це передається спокійно. Покоління в покоління вишивала прабабуся, то є Снятинщина, Снятинський район, ось так виглядає. Сьогодні дуже велике свято, День вишиванки, і так як я є патріотом України, нашої держави, тому я вважаю, що це є оберіг наш вишиванка. Приємно бачити гарних людей в гарних вишиванках. Сама свій вишив. Ну, я люблю традиції, поважаю традиції. Сьогодні День вишиванки. Ну і так якби символічно, всі, переважно більшість людей одягають цей день вишиванку. Навіть, ну, кращий настрій, так якби ти відчуваєш себе громадянином своєї держави. Коли одягаю вишиванку, це в мене просто якийсь прилив енергії. Україна понад усе. Богородице, спаси нас. І наша молитва найперше лунала за нашу українську державу, за те, щоб ми з вами у такій різноманітності, подібно як сьогодні ви є у дуже різних вишиванках, могли далі тут в мирі, в спокої працювати на цій землі. Царице неба, Божа мати, пречиста пресвята, о як тебе не поважати, родителько Христа. Молилися до Матінки Божої, просили, звичайно, за волю, незалежність, щастя і долю в нашій державі, за мир і спокій. Кожного року в День вишиванки ми святкуємо його, розпочинаючи з молебня тут біля нашої каплички, яка була споруджена на 10-ту річницю незалежності української держави. Це є дуже символічно, оскільки вишиванка – це є в тому числі символ нашого народу. І не тільки я, а сьогодні, як бачите, більшість представників влади сьогодні одягли вишиванки. Я горджуся, що я є українка, що я маю цю вишиванку і маю можливість сьогодні її вдягти. Першу вишиванку мені мама вишила, коли мені було 15 років. І ту вишиванку я вже 3 рази перешивав, тому що я росту, але вишивка настільки мені подобається, що я сорочки міняють, а вишивка залишається. Я думаю, що сьогодні немає байдужого українця, який би не хотів ще раз розцвісти. Таким квітом є якраз українська вишиванка. Сьогодні ви бачите, що розмаїття вишиванок, всі неповторні, всі чудові. Зі святом усіх!